Ірпінська міська рада заборгувала «Укрзалізниці» понад 6 мільйонів гривень. Таку відповідь на запит стосовно причин нестачі електропоїздів та вагонів, які прямують з Ірпеня до Києва, отримав адвокат Віталій Купрій. Вияснилося, що однією з причин того, що доведена ситуація до такої, фактично вже безладу, є заборгованість. Заборгованість місцевої влади, там суми не маленькі. Там приблизно за минулий рік більше 4 мільйонів гривень і вже більше 2 за півріччя тільки цього року. У своїй відповіді «Укрзалізниця» зазначила, що за 2019 рік Ірпінь заборгував 4 мільйони 700 тисяч гривень, а за перше півріччя 2020 року – 1 мільйон 600 тисяч гривень. Та цитують статтю 9 Закону України про залізничний транспорт. Згідно зі статтею 9 Закону України про залізничний транспорт, тарифи на перевезення пасажирів у приміському сполученні встановлюються відповідними залізницями за погодженням з місцевими органами виконавчої влади. При рівні тарифів, що не забезпечують рентабельність цих перевезень, збитки залізниць повинні компенсуватись із місцевих бюджетів. Зазначена стаття закону місцевими органами виконавчої влади не виконувалась взагалі. Натомість, за словами Віталія Купрія, ірпінські чиновники витрачають кошти на піар-акції своєї партії. Для мене, ця ситуація, звісно, дуже прикра, тому що якщо у місцевої влади є десятки мільйонів гривень влаштовувати там набережні, якісь там робити публічні заходи, ми бачимо, білбордами все завішено, там, я знаю, буклети роздають кольорові, там все коштовно. І у них немає коштів для того, щоб налагодити співпрацю з «Укрзалізницею». Кілька місяців тому журналісти «Погляду» розповідали, що під час карантину норми пасажирських перевезень грубо порушуються. Жителі Приірпіння вимушені їздити у переповнених вагонах, адже курсує лише 8 електропоїздів. Відстороненість органів місцевого самоврядування від взаємодії щодо покращення становища, що склалося з експлуатаційним парком електро- та дизель-поїздів для приміських перевезень, ставить під загрозу подальшу діяльність приміського руху та курсування поїздів. Як зазначила «Укрзалізниця» у своїй відповіді, від бездіяльності Ірпінської міської ради потерпають пасажири, які їздять до столиці приміським транспортом. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд».